О 8:10 до набережної Ушакова в Херсоні пристає ракета з Нової Каховки. Серед пасажирів Олена Зацаріна. До міста приїхали цілою родиною, говорить жінка. Ми живемо ми живемо тут біля Нової Каховки. Так як ми любимо Херсон, нам тут подобається. Ось ми привезли наша бабуся ще з Донецька, зі Сіноватої. То ми хочемо їй показати місто Херсон. Херсонець Олег їде на відпочинок до Голої пристані. Дізналися, що там є приватна виноробня. Вирішили покататися на ракеті, здійснити стару мрію і випити вина. Ввечері додому. Згадую, як у дитинстві їздила на ракеті Оксана Кузніцова. Зараз цим користуються нечасто. Зараз за роботою їду в Голу пристань. Дуже зручно, не треба трястися автобусом в жарі, а 15 хвилин і на місці. За 20 хвилин ракета прибуває до Голої пристані. Швидкість судна – близько 60 км за годину, розказав нам капітан. Після 10-хвилинної стоянки повертаємось до Херсона. Це соціальний проєкт. Це зроблено не з метою заробити гроші, а для людей, щоб вони раділи та відпочивали. Люди задоволені, що відновились річкові перевезення такого типу. Більше, звичайно, їздять вихідними. Після 80-х років їду ракетою вперше. Це судно збудоване майже 20 років тому у Феодосії. Таких на підприємстві 4, зараз курсують 2, говорить капітан. Особливості конструкції. Судно зроблено з алюмінію для зменшення його ваги для виходу на крило. Крила під корпусом. Коли ракета розвиває швидкість, то спочатку виходить на переднє крило, потім на заднє. Виходить, іде по воді на крилах. Щороку перед початком навігації судна проходять повний техогляд і ремонт. Минулого сезону перевезли 24 тисячі пасажирів, прокоментував капітан. Оксана Хлібос, Володимир Чепиного. Новини на Суспільному. Херсон.